Міжнародні змагання велосипедистів гран-прі Києва відбулися на столичному велотреку вперше після його реконструкції. Це рейтинговий турнір, який внесено до календаря Міжнародного союзу велосипедистів. Українці стали першими в 16 категоріях із 24 видів змагань. Про звитяги наших спортсменів – Ольга Клюєва. Цього свята спорту могло не бути. Збережений київський велотрек – одна з небагатьох перемог столичної громадськості над свавіллям забудовників. 10 років тому на місці спортивної арени мали вирости багатоповерхівки. Втім, активісти буквально відбили велотрек у сусіднього ЖК. У нього була така дуже складна історія. Він був під ризиком повного руйнування, тому що будівельна компанія, яка побудувала будинок на тому віражі, вона намагалася його розібрати. Були судові процеси з розірвання договорів цим забудовником. Потім були 2 роки реконструкції, і ось цими вихідними понад 100 спортсменів з 10 країн змагалися в техніці та швидкості на велоарені, обладнаній за новітніми технологіями. Трек просто чудовий, дуже сучасний. Я отримав прекрасний досвід і чудові враження від атмосфери цих змагань в Києві. До Києва на змагання прибули велосипедисти з Іспанії, Грузії, Бельгії, Білорусі, Азербайджану та Південно-Африканської Республіки. Спортсмени в захваті як від покриття траси, так і від самої атмосфери. Так як трек в центрі міста, це дуже добре для зрителів, в першу чергу, що дуже удобно добратися, поболіти, подивитися гонки. Змагання збіглися в часі з доволі поважною датою. Днями київському велотреку виповнилось 106 років. У 1913 році на цьому сооруженні провели перші російські Олімпійські ігри і останні. Почалась Перша світова війна. Цьому треку 106 років. Історики посчитали, на цьому треку повищало спортивне майстерство 42 чемпіона світу. Гран-прі Києва завершився перемогою українських спортсменів у більшості заїздів. В Києві і взагалі в Україні зараз популяризується дуже сильно велоспорт. В планах у нас десь 3 міжнародні гонки провести на цьому треку. Наступні міжнародні змагання вже запланували на весну. Ольга Клюєва, Євген Камінський, новини телеканал Інтер.